Що відбулося насправді минулого тижня? Минулого тижня Арсеній Яценюк добровільно склав повноваження прем'єр-міністра, вчинив державницький крок і тим самим не допустив розвиток цієї штучно створеної кризи і її загострення. Він, Арсеній Яценюк, Народний фронт, ми передали владу безпосередньо під керівництво, грубо кажучи, президента Порошенка і найбільшої фракції парламенту. Якщо є запитання про те, яким чином і чому, власне, Народний фронт відмовляється від посади прем'єр-міністра і залишається в коаліції, відповідь на це дуже проста. Ми притримуємося також державної позиції. Ми не можемо зараз розвалити країну. І це є новелою в нашій політиці, коли прем'єр відмовляється від посади, а його фракція залишається в коаліції. Це є новелою, коли прем'єр відмовився, фракція залишилася, і ми розділяємо політичну відповідальність з Петром Порошенко, з блоком Петра Порошенка, яка є найбільшою фракцією в парламенті, і беремо політичні посади в уряді для того виключно, щоб продовжити ті вектори, ті напрямки європейського розвитку, який був заданий попереднім урядом Арсенія Яценюка.